і присутні. У нас усіх досить пустої телефони. Зайдіть до мене на завітку, я виклав 47 фотографій, де голі викладачі, де жінки з сосками в роті, де мазака, садомаза, і це все гуляє, так у нас гуляє. Я вчитель, і мені соромно на сьогоднішній день бачити те, що я почав виясняти оцю всю. Значить, почали принижувати мою дружину, почали обіжати дитину, а саме там погрожувати, лякати її вовком, лякати міліцією, закривати в кладовки, Це воспитательниця закривала? Так, це воспитательниця. На сьогоднішній день, я вам скажу, це, я навіть не знаю, як це назвати, відверта сором. Я вчитель, і мені соромно. Они себя, значит, ведут очень грубо, неадекватно по отношению к учителю, оскорбляют учителя словами, значит, матерными. Это позволяется в присутствии всего класса. Бьют ногами, руками, головые органы детям. Девочки уже 4 человека забрала документы со школы в течение вот нескольких дней. Ситуація дуже критична. Сьогодні, щоб ми працювали і вирішували питання, я прийшов сюди працювати. Повірте, там, де я зараз працюю, роботи багато. Кожної хвилини треба вирішувати питання. Це правда, що педагоги звільняються з цього класу? Так, це вірно, тому що це вже третій педагог, який написав заяву на звільнення в цьому класі за 3 роки. Це вже третій класний керівник. Педагоги переходять в другу школу? Один з педагогів взагалі, перший рік, як було навчання, вона покинула, взагалі не пішла працювати після цього класу в освіту. Інший педагог, вона зараз переведена класним керівником першого класу, де немає ні жодних проблем, все прекрасно, вона справляється з класом, і клас задоволений вчителькою, і вчителька задоволена класом. І третій класний керівник, яка їй було запропонована інша школа, прекрасний також клас, нова. Вона взагалі вирішила покинути. Якщо ми сьогодні знаходимося на краю пропасті, повірте, вся наша держава знаходиться. А ми з вами спілкуємося непонятно про що. Вашого сина, це саме, мого сина обзивають такими словами. Це тихий ужас. І якими словами? Підарас. А хто це сказав? Ребенок сказав. Твоя дитина, ну, общається, он бабушка розказувала, каже, мене прийшла внучка, каже, мені жалко, каже, вашого сина, тому що Даша прийшла зі сльозами і плаче, каже, вашу дитину обзивають отаким прямим текстом. І давно це вже відбувається? Я не знаю, наскільки це відбувається, але вона сказала, що з прошлого року таке. Я вчитель, і мені соромно. На сьогоднішній день бачите те, що зажимає в туалеті біля туалета, щупає її, б'є книжками по голові, рве зошити, рве книжки, ламає ручки, лінійки і так далі. Моя дитина не хоче ходити в школу. Вона постійно жалується. Я сьогодні заявляю, я відмовляюсь від сьогоднішнього голосування. Заради того,